Всіх вітаю, Володимир на каналі про електромобільність. Дякую, що завітали. Сьогодні рубрика «Питання підписників». Отож, одне з питань підписників, яке я буквально нещодавно отримав, хіба вчора чи позавчора, це поясніть, будь ласка, які є типи батарей. На щастя, все дуже добре розписано у блозі, але подумав, що варто зараз зробити такий підсумок, які є у нас батареї в модель 3. Бо за півроку модель 3 отримає нову батарею структуральну 4680. Ще невідомо, яких виробників там будуть елементи. Відомо, що робить ці елементи Panasonic, робить ці елементи LG і робить сама Tesla. Але які саме дістануться модель 3, яку збиратимуть у Берліні та в Китаї, ми ще не знаємо. Отож, гайда до перегляду. Запрошую вас на сторінку Tesla Blog з Франції. Вони дуже файно все підсумували. Завдяки автоматичному перекладачу ми можемо подивитися, які є варіанти. Тут дуже добре все зібрано, проаналізовано і представлено, навіть у графічній формі. Отож, ідемо. Батареї, які ми маємо в Теслі, вони відрізняються в залежності від того, яка це Tesla Model 3, бо їх було Tesla Long Range, Tesla Performance, Model 3 Performance, Tesla Standard Range Plus. От, зараз вже немає такої машини Tesla Standard Range Plus, є тільки заднєпривідна Tesla або базова Tesla Model 3, і є ще Tesla Mid-Range. І це все мінялося ще й в залежності від того, який це рік випуску, характеристики цих машин мінялися. Але базова структура батареї або код батареї узагальнений, він лишався той самий. Хоча, звісно, виробник увесь час оптимізував собі процеси продукції і покращував результати. Отож, дивимося. Перша модель 3 Standard Range Plus, або зараз базова модель 3, вона може мати три типи батарей. Перше, це батареї 2170. Це, в принципі, зараз, на сьогоднішній день, усі Tesla Model 3 випускаються з циліндричними батареями 21 мм діаметру, 700 мм висоти. 2170. Але є нюанси. Який виробник цієї батареї, чи вона має стандартну ємність, чи збільшену ємність. Отож, акумулятори на базі Panasonic розділяються на стандартну ємність 2170C і збільшену ємність 2170L. Отож, і за цим відрізнялися пакети, які встановлювалися від Panasonic на Model 3 Standard Range Plus. L-ка, вона мала приблизно на 5% більшу ємність в одному елементі і взагалі в цілому пакеті батареї. А ще були батареї LFP. LFP виробництва китайської фірми CATL або CATL, це вже як хто вимовляє. І тут нюанс. З останніх інформацій, які доходять, що тепер ніби ми отримуємо циліндричні батареї CATL, LFP, це без кобальту, але я на 100% впевнений, що перші пакети CATL, які були встановлювалися в Китаї, вони мали циліндричні батареї, тобто такі прямокутні. Тоді структура батареї зовсім інша, як в ній реалізовано охолодження, воно зовсім інакше було реалізовано. Я не думаю, що там була можливість прокласти полоси охолодження коло кожного елементу, так як це зроблено у нас в циліндричних батареях. Але хто знає, я не розбирав, тому важко дуже казати. Хоча звістки про те, що в перших модель 3 Standard Range Plus з Китаю на LFP батареях вони довше грілися або довше охолоджувалися, може свідчити про те, що там не так ефективна система охолодження, може її просто цих каналів охолодження менше. Але добре, що ми знаємо про 2170C? Це батарейка, яку встановлювали з 2018 року. Хоча Tesla Model 3 з'явилася у нас в 17-му, але Standard Range Plus почали перші виходити в 18-му році. От, що добре відомо про Panasonic? Це хімія нікель-кобальт-алюміній, NCA, і вона не боїться високої температури, але боїться низької. І ще вона більш енергоємка, принаймні нова, поки не деградувала. І ще вона приймає більші потужності заряду, має більший C-рейтинг. Добре. Тут, в принципі, все написано. Добре витримує тепло, погано витримує холод.
добре заряджається. Ага, і ще всі батарейки з кобальтом, вони не люблять бути на 100% заряджені. Вони тоді деградують. А деякі, як ви знаєте, у Болтикона можуть загорітися, якщо там неправильний сепаратор поганий, який може прориватися. Потім зробили в хіба 2020 році чи 2021 році з'явилися пакети для Standard Range Plus, це в американських машинах, бо до Європи вони не доїхали. З'явилися пакети з збільшеною ємністю до приблизно 60 кВт, і вже тоді в Європі були тільки LFP на той момент. Отож, всі варіанти, що є. З цих елементів були різні батареї. Отож, i1R, e1R, це 2170 зменшеного об'єму, це повна ємність 52,4 кВт. В LTP писала 409, на екрані вона писала американських кілометрів 386. Заряджалася швиденько до 80%, але це на суперчарджері, бо добре приймає потужність. Потім у 2020 році ще була частина батарей на старій хімії E1R, або вона могла називатися E1CR. Така сама аналогія буде в Long Range Performance. Вона таку саму мала поємність. Ємність, все то саме, тільки ефективність цих машин була краща. Ну, тому що за цей час Тесла еволюціонувала зі своїми двигунами. Так? І вже в кінці 2020 року, ще навіть до фейсліфту, вже з'явилися у європейському ринку моделі LFP китайські. Я особисто бачив таку машину в салоні, коли забирав свою в 2020 році. Можна в такій машині знайти старий салон, батарея LFP, відсутній тепловий насос, але можуть бути нові фари, матричні або недоматричні. Це вже як хто вважає. Отож, батарейка LFP називалася першого покоління E6R, E6R або E6R, і вона мала навіть трохи більшу ємність, ніж батарейка Panasonic C-шка. Вона мала 55,1 кВт, але така машина мала більше споживання енергії. Хоча кількість кілометрів на екрані 402 для американки, 418 для китаянки. На користь китаянки було, хоча там більше споживання енергії згідно з VLTP. Добре, тепер йдемо 21 рік і далі. Так? У 21 році могли бути, це в Штатах, напевно, що в 21 році були Panasonic, і вони тільки хіба під кінець 21-го з'являтися почали китайські батарейки Cattle. 55,4 кВт, тобто Panasonic догнав якби Cattle по ємності батареї, але це вже інший Panasonic. В ньому нова хімія, покращена хімія NCA, і вона з попередніх даних вона менше деградує, ніж якби стара хімія. Моє відео про деградацію можете подивитися на каналі. Здається, тут буде посилання, можете собі відкрити, подивитися. Я спробував наявні дані підсумувати, показати, яка батарейка менше деградує. Спойлер, новіші краще. А LFP ще краще, ніж Panasonic з точки зору деградації. Але що, LFP боїться холодної температури, мабуть, так само, як Panasonic, а нагріти її буває важче. Тому робіть висновки. Часами, щоб нагріти батарею добре для суперчарджеру, LFP, треба більше часу, і вона може заряджатися повільніше взимку. Але ніби це все вже поправили, мабуть, теж через нову структуру всередині батарейки. Отож, ще в 2021 році продовжували такі самі пакети вже з Cattle 55 кВт, LFP, циліндричні, без збільшеної ємності, але ці дві машини вже мали тепловий насос, тому вони в запасі ходу, вони зрівнялися або їх штучно зрівняли з пакетами на базі Panasonic. Добре, але після 2021 року, у 2022, зараз вийшов пакет 60 кВт Cattle, він ще називається LFP60. Подеякують, що він може бути навіть циліндричний всередині, що там циліндричні елементи, отож, якщо це правда, то охолодження і підігрів там так само добрі, або так само погані, як в класичній батареї Model 3. Вона, звісно, має більший запас ходу. До 491 км вона показує нова. При тому, що споживання енергії там виросло не набагато, і тільки за рахунок того, що помінявся комп'ютер з Intel на AMD Ryzen
ось такі батареї в модель 3 Standard Range. Добре. Тепер що ще у нас? Тепер йдемо в модель 3 Long Range. Їх було багатенько. Те, що зараз багато в Україні, це все американські версії. Ще можна знайти Mid-Range. Тут ми не знайдемо на Mid-Range опису батарей. Але теперішня модель 3 базова, якби бувша Standard Range, вона вже давно обігнала по запасу ходу той колишній Mid-Range. Вже, в принципі, нові Standard Range Plus, вони мають запас ходу, який добре на п'яти наступає або навіть обганяє в чомусь. Long Range з 2017-2018 року, якщо це Dual Motor. Чому? Тому що тепловий насос, тому що більш ефективний економний мотор, ну і все в сумі дає кращий ефект. А ще на додаток LFP можна заряджатися до 100% і навіть рекомендують. Рекомендують не для того, щоб вона взагалі не деградує від цього, від повних циклів заряджання. Вона деградує, але деградує набагато повільніше. І ще через криву вольтажа BMS потребує для калібрації, для коректної оцінки запасу ходу, BMS потребує знати, де 100% батареї, де вона повністю заряджена. Тому можете собі порахувати, що вам цікавіше, якщо ви хочете собі машину надовго, або щоб навіть після цієї машини вам залишився акумулятор, ви на ньому, не знаю, будинок тримали, то LFP вам підійде краще. Отож, що ми маємо? В принципі, в чому прикол? Старі пакети, які ви можете купити в Long Range, Panasonic і перформанси Panasonic зі Штатів. І в Європі все були Panasonic до кінця 2020 року. Тільки Panasonic мали код E3D або E3D. От, всі вони були на тій самій хімії, на тому самому елементі 2170C від Panasonic, перше покоління. Які плюси? Вона від початку була досить велика. Тобто від початку Full Battery Pack When New, тобто повна ємність батареї нової, була навіть 77,8 кВт. В цих машинах цю ємність не давали повністю. Було сховано досить багато у буфер. Потім десь у 2019 році, здається, збільшили на 5% запас ходу і пришвидшення. Але це все на ті самі батареї. Тобто десь воно там все ховалося. І потім людям просто зробили подарунок. Мінус який в цих батарей з 17-го року по 19-й рік, 2170C, NCA, вони деградують. От. І, в принципі, деградують вони навіть швидше, ніж батареї тих самих років в менших пальчиках 16480 на модель S. Чому? Ну, залишається тільки здогадуватися, чому. Я думаю, що їх все-таки більш інтенсивно заряджали більшими потужностями. Цього не було в Model S. Це перша причина. Друга причина, хоч таку більшу банку нагріти, щоб нагріти, треба більше часу, але щоб і охолодити таку банку, щоб ззовні, де у нас охолоджуючі канали, ми могли охолодити її всередину, теж нам знадобиться більше часу, от, і тому вона може всередині більш перегріватися. Це я так думаю. Тому вона у тих, хто інтенсивно їздить, буде теж деградувати. І може деградувати навіть швидше, ніж батарея, ну не перших поколінь, але скажімо 17, 18, 19 років модель S. Тому ті батареї, що зараз приїжджають в Україну, вони вже добре підсівші, можуть не вистачати 10-15% ємності батареї. Тому той Long Range, вже він ніякий не Long Range, він вже може і не Mid Range, тому що мотори старі і так далі. І немає теплового насосу. Але потім Tesla сказала, добре, ми робимо нову машину, фейсліфт. І фейсліфт, вони шукали довго альтернативного постачальника батарей. LG Chemistry зробила добру пропозицію. Але, на жаль, у батареях LG, які називалися M48, на хімії NCM, нікель-кобальт-марганець, тобто замість алюмінію маємо марганець в катоді, на жаль, вони мають меншу ємність. Тому самі кращі батарейки, які були на кінець 2020 року від LG, зібрані в такий самий пакет,
вони давали ємність 74,5 кВт-години нетто. Це буфер від, і потім ємність від 0 до 100%. Все. І ще один недолік, вона повільніше заряджалася. Ну що робити? В Китаї, в принципі, були тільки батарейки від LG. В Америці навіть не вистачало батарейок Panasonic якийсь час. Тому я отримав Франкенштейна, я отримав машину з Америки, з Фрімонту, але з батареєю китайською, яку тоді відправляли на прохання Маска, відправляли з Китаю готові battery packs і встановлювали у Фрімонті. Плюси у цієї батареї теж є, зараз я вам про них розкажу, але що Тесла зробила? У них був дефіцит і вони навіть спробували зменшити кількість банок у деяких battery packs, були і 3CD. Це зменшені батарейки, де було просто менше банок, принаймні так пишуть блогери. Були батарейки і 3D, ці класичні, але в них софтверно зменшили ємність, тобто десь заховали ємність якусь, щоб їх урівняти, щоб китайська і американська батарея, щоб вони були однакові, щоб їм дати десь приблизно 75 кВт-годин ємності. Ну, так зробили, потім почекали трошечки, LG зробила нову хімію, M50, Panasonic розкрутив продукцію теж покращеної хімії, і ми отримали так звані пакети 82 кВт-години. Ну, звісно, справжніх 82 там немає, але Panasonic, наприклад, в пакеті E3LD, він вже мав 87 кВт-годин, це повної доступної ємності, тобто нетто. А LG в найкращих варіантах мав код E5LD, E5LD, і, на жаль, вона менша. Вона хоч і називається 82, вона ледь-ледь 79, тобто, по-чесному, 78,8. Звісно, це 78,8, 87, це full pack when new, тобто це той параметр, який зашитий в батарейку. Реальна ємність, вона може відрізнятися. І добра новина, що в нових батареях full battery pack when new зазвичай більша. Ну, тобто реальна ємність більша, ніж full battery pack when new. Те, що Бьорн показував, те, що у інших користувачів видно, це то, що ця ємність, вона десь на 0,8 кВт-годин більша. Ну і добре. І це зараз ті машини, що зараз продаються. І навіть вже, мені здається, в Штатах з'являються батарейки LG, але я в цьому не впевнений на 100%. Все-таки в Штатах знаходиться фабрика в Panasonic і Tesla, Gigafactory в Неваді, і звідтіля вони випускають батарейки для своїх машин. Тобто з цими найкращими батарейками на цей час нова машина має на екрані писати 568 або 570 кілометрів. Навіть бачите, в LG чомусь пише більше. Невідомо чому. Може у Panasonic більший буфер. А в LTP так само 614 кілометрів запас ходу. Ну і мінус LG, який залишається. Вона повільніше заряджається. Різниця кілька хвилин сягає на, наприклад, суперчарджерів версії 3. Але є плюси. Плюс LG є такий, що вона не боїться холоду. І тому зараз Тесла у себе на сайті, якщо зайдете в європейський сайт і там відкриєте всі віконця, там буде таке вікно, що ми в цій кліматичній зоні рекомендуємо вам вибирати Long Range або Performance на батарейках LG, тому що вони більш стійкі до холоду і дають кращий перформанс. Краще з ними їздити. Вона не мерзне, в неї не зникає запас ходу просто тому, що вона постояла на вулиці. Принаймні в тих температурах, які панують отут на півночі Польщі, де я і живу. Ну це, власне, і все. А що буде далі? Бо ці батареї, які зараз є, вони такі самі. Да? Performance теж зараз їздить на батарейках LG. Вони, у неї мінус, вона менше віддає потужності. Тому десь в циферках, у програмі вона повільніша. Не знаю, як воно насправді. Чи перформанси однаково швидко їдуть до 100 км і до 200 км, чи є велика різниця між Panasonic і LG. Якщо ви берете машину для гонок, щоб її там тюнити і так далі, мабуть, Panasonic кращий. Так просто думаю. Ну от, власне, і все. Ось такі типи батарей. Якщо сподобалось, клацайте лайк, підписуйтесь і все інше. Допомагаємо теж силам оборони України. Дуже вам дякую. Бувайте.